близнюків із двійні, можна сказати. Народилися перечасно, були великі крововиливи, але Макарчик, один із хлопчиків, слава Богу, все добре. А Ілюші поставили шунт, ну, зараз пластичний тетрапарез, ну і плюс гідроцефалія. Йому подобається спілкування, йому дуже подобається музика, йому дуже подобається щось робити ручками, машинками, тобто бавитися, малювати, ліпити. Що якщо дитина неправильно сидить, неправильно тримає голову, неправильно кут нахилу того тазу чи ніг, це відображається в подальшому на його здоров'ї і відповідно на дальшому розвитку дитини. Це дуже важливо, і я скажу, добре, що в нас є така організація, яка допомагає підібрати саме під дитину такі крісла колісні, взагалі обладнання. Спочатку в нас було знайомство з тренером. Ілля йому дуже сподобався, і тренер теж Ілля. І це дуже добре, що приїжджають із-за кордону фахівці і навчають наших, скажімо, реабілітологів, тому що в нас в Україні є досить хороші реабілітологи, так, і, можливо, не вистачає їм, не вистачає досвіду. По-перше, хочу подякувати, тому що для мене, мами, особливо для дитини, це дуже важливо, щоб нас навчали, щоб був обмін досвідом, як працювати з такими дітками, як підлаштовувати обладнання для таких діток.